У Рівному зловмисниці перевірили номери купюр у пенсіонерки і залишили її без грошей. До помешкання 78-річної бабусі, яка проживає на проспекті Миру, завітали дві незнайомки. Повідомили, що необхідно перевірити номери грошових купюр. Бабця відразу повірила шахрайкам, віддала їм гроші в сумі 2000 гривень. От поки вона пішла до кухні, гроші залишилися з невідомими особами. І коли бабця повернулася, ні осіб, ні грошей вже на місці не виявилося. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 «Крадіжка».